День розпочався 24-го о 5 ранку, коли наша няня зателефонувала нам. Вона була сама з нашою маленькою донечкою. Син був в іншому місці. І знаєш, коли тебе вночі розбудять і кажуть якісь такі речі, ти не можеш повірити. Це якийсь страшний сон чи що. І вона плакала, дуже плакала і казала, що війна почалася.